це у нас проєкт, який панда крокує світом. У нас є місто побратим Чэнду. Панда – це є для них символ і найбільший парк, де утримують в вільному середовищі панд. Будуть 15 художників розмальовувати їх в різні стилі, в різні настрої. І потім ми їх дамо на огляд нашим гостям і жителям міста. А